сьогодні анонсуємо, відкриваємо збір для 48-го окремого штурмового батальйону ТРО ЗСУ імені Номана Челебіджіхана. А саме це буде машина швидкої допомоги Mercedes Sprinter амбуланс 2016 року. Його вартість 15 тисяч євро. Він обладнаний, там є ноші, необхідне яке там медичне обладнання. Якщо там чогось не буде, то ми потім доукомплектуємо, тому що частину обладнання забирає лікарня собі. Це машина, яка ще ось місяць тому працювала у лікарні у Фінляндії. Та ще дві машини – це військові машини Chevrolet М1009 та М1028. Вартість однієї автівки 6650, іншої 8750. Вони не нові, але дуже працьовиті машинки. Вони кінця, здається, 80-х років і були основною одиницею армії США. Тобто ось такий збір, загальна сума збору 35 400 євро. І ці машини можуть працювати разом, тобто позашляховики, пікапи, вони можуть вивозити поранених з красної зони, так, з самої гарячої, потім передають їх медичній службі до цієї швидкої машини, яка буде далі вже надавати медичну допомогу та відправляти у лікарню військових Збройних сил України. Оксана, щось додаш? Я хочу подякувати всім людям з усього світу, які нам допомагають, які донатять нам, які не кидають нас, допомагають нам допомагати Україні, які лайками, репостами, вподобайками своїми, коментарями нам надають інформаційну підтримку. Я дуже-дуже всім вам дякую. Будь ласка, продовжуйте це робити. А я, залишається просто хвилина вже, я хочу додати, що всі реквізити для цього збору, досить великого для нашого підрозділу, є в коментарях на Ютубі. Заходьте, до речі, підписуйтеся на Ютуб телеканалу АТР і дивіться наші етери з такими людьми, як Оксана і Роман, і всякими Аркадіями за кадром, хорошими теж дуже. Ось я закликаю вас усіх долучатися, особливо тих, хто мають стосунки з Кримом, і хто хоче якнайшвидше повернутися в Крим. Тож ми маємо всі допомагати людям, які це будуть робити своєю сміливістю, своєю честю, гідністю тощо.